Директор Гусятинського краєзнавчого музею Тарас Василик йде до поселення черняхівської культури, яке він знайшов біля села Вільхівчик 2 роки тому. Ліворуч від нас протікає річка Збруч, якраз на цій ділянці. Ми можемо проглядати і культурний шар, і залишки черняхівського поселення, яке під впливом природних факторів змивається в саму річку. Місце було знайдено випадково під час моєї риболовлі. Чоловік каже, через те, що берег руйнується і артефакти, яким до 2000 років змиває річка, тут потрібно провести розкопки. Приблизно на глибині пів метра, місцями метр, бита посуда, кості тварин. Ми можемо знаходити і частина рогу, великої рогатої худоби. Це поселення може мати протяжність приблизно 200 метрів, каже Тарас Василик. За його словами, тут можуть бути залишки кількох десятків будинків. Думаю, що тут була або якесь маленьке виробництво, або якась факторія, торгівельний центр, де щось виробляли, міняли, перепродували. Чоловік каже, на всі необхідні дослідження потрібно приблизно 100 тисяч гривень. Розповідає, писав грант в Український культурний фонд та шукав спонсорів. Грошей на розкопки поки що ніхто не виділив. Також, розповідає, не вдалося знайти і археолога, який міг би провести розкопки. Після досліджень знайдене планують перевести в Гусятинський краєзнавчий музей, каже Тарас Василик. У нас представлення і Трипілля, і черняхівська культура. По черняхівській культурі у нас трошки скромнувата виставка. Плануємо створити ще один отакий експозиційний шкаф окремо для експонатів, які будуть знайдені на Вільхівчицькому поселенні. Чоловік розповів, чим черняхівська культура відрізняється від інших. Оце є фрагмент горщика періоду черняхівської культури. Він відрізняється від трипільської тим, що тут переважно вся кераміка черняхівської культури такого сіруватого забарвлення і досить скромна в розписах. Директорка обласного центру охорони пам'яток культурної спадщини Марина Ягодинська каже, для того, щоб провести у Вільхівчику археологічні дослідження, потрібно розробити відповідну програму та виділити кошти з бюджету громади. І там закласти дослідження пам'ятки археології. Для того, щоб археолог виїхав, він має знати, чим він буде харчувати студентів, яким чином він зможе перевезти студентів з Тернополя до місця розкопок. У Тернопільській області, каже Марина Ягодинська, дослідженням черняхівської культури займається археолог Михайло Сохацький. На камеру спілкуватися він відмовився, бо, за його словами, зараз немає на це часу. Каже, якби громада виділила кошти, він би досліджував знайдене поселення. Щоб зробити це цього року, в бюджеті грошей немає, каже заступниця голови Гусятинської громади Наталія Мацко. За її словами, це можуть внести в бюджет наступний рік. Я думаю, що ми можемо донести це питання до розгляду депутатів. Доречно було б зробити, напевно, такий інформаційний ролик. Чи це зробить Тарас Ярославович, чи хтось з працівників відділу культури, спочатку проінформувати про це. Якщо депутати приймуть рішення, що це вартує уваги, що це вартує підтримки, а я думаю, що воно таки вартує цього, тоді чому ні? Діана Ярошенко, Марта Журавель, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.